Як нестабільність на Близькому Сході вплине на допомогу Україні? Чи продовжать підтримувати Сполучені Штати нашу країну у боротьбі з агресором? Адже левову частку озброєння фінансової допомоги надавала нам саме Америка. Але фокус уваги, і це з об'єктивних причин, зараз зосереджено на Ізраїлі. Водночас американська преса пише про готовність Білого Дому передати Києву довгоочікувані атакамси. Про все це в матеріалі нашого спеціального кореспондента у Вашингтоні Дмитра Анопченка. Ну, насправді, щодо атакамсів, то повідомлення американської преси варто перевіряти. Тому що дійсно, з одного боку, видання «Нью-Йоркер» пише про атакамси, пише, що, цитую, є готовність Байдена передати Україні ракети. Ну і за даними американських журналістів, президент Сполучених Штатів не був готовий відправляти атакамси раніше, бо боявся, що це може призвести до ескалації конфлікту. Але, тут цитую, у вересні начебто повідомив, що ухвалив позитивне рішення. Що цікаво, журналісти «Нью-Йоркера» повідомляють навіть і строки, пишуть, що це рішення у вересні було ухвалене ще до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, а, власне, до Нью-Йорка і до Вашингтона. І тут у зв'язку із цією інформацією насправді кілька великих питань. Ну, по-перше, чому про це пише журнал «Нью-Йоркер», журнал авторитетний, втім, який не має таких джерел інформації, як, наприклад, «Нью-Йорк Таймс» чи «Вашингтон Пост». Ну, і по-друге, якби конкретне рішення було ухвалене і ще до візиту, то зрозуміло, що Байден мав би сказати про нього президенту Зеленському, коли вони зустрічалися в овальному кабінеті, говорили тет-а-тет. Бо Зеленський дійсно приїхав просити і атакамси, і F-16. Про це розмова до Білого Дому була тут, в Конгресі, і той факт, що президент просив Америку надати атакамси F-16, підтвердив якраз голова Конгресового комітету закордонних справ Майкл Маккол, за словами якого президент України говорив про це під час закритої зустрічі у Конгресі. Але в день зустрічі двох президентів, помічник Байдена із національної безпеки Джейк Саліван, я був в той день на його брифінгу, якраз сказав, що Байден вирішив, що Вашингтон поки не передаватиме атакамси Києву, але американський президент відкритий для того, щоб розглянути можливість таких поставок в майбутньому. Ну і в кінці вашингтонського дня візиту український президент говорив з вітчизняною пресою, ми теж були запрошені, ну і якраз на пряме запитання, розмова була відкритою, тобто я можу зараз про це говорити, якраз сказав, що Вашингтон і Київ над цим працюють, але не сказав більше. Ну і таким чином, про що би два президенти не говорили тет-а-тет, скоріш за все, домовленості, про яку можна повідомляти публічно, в той день не було. Для того, щоб з'ясувати більше деталей для вас, я радився в дипломатичних колах, ну і там, якраз коментуючи ситуацію, припускають, що Байден теоретично міг сказати Зеленському так, але з часом, що він дійсно схиляється до такого рішення, але Сполучені Штати мають знайти правильний час, правильний проміжок, правильний момент. І, знаєте, між принциповим «так» і конкретним рішенням щодо включення атакамсів до чергового пакету, в принципі, поки що є різниця. Тому, підсумовуючи, ну, новина, звісно ж, позитивна, якщо про це кажуть, і в такому, в позитивному ключі, але варто вже дочекатися проблематики. В день Рамштайну буде, всі очікують, один пакет військової допомоги, те, що ми чуємо зараз неофіційно, що з Україною Пентагон узгоджує вже черговий ще один пакет. Ну і таким чином, коли з'являтимуться нові пакети військової допомоги, то, звісно, всі в першу чергу дивитимуться, а чи не з'явилися там далекобійні засоби, чи немає там атакавців. Ну і в якомусь найближчому пакеті ця допомога все одно має бути, бо до цього все іде. А що ми чуємо офіційно? І про це якраз говорив на брифінгу речник, спеціальний координатор, стратегічний координатор Радбезу США Джон Кірбі, так це, що Сполучені Штати так допомагатимуть Ізраїлю і допомагатимуть багато, але таким саме пріоритетом вважають надання допомоги Україні. І тут хочу процитувати просто для вас адмірала. Сполучені Штати мають ресурси для того, щоб підтримувати дві країни одночасно. Це цитата. І вийшовши сьогодні до преси, Кірбі сказав тут кілька важливих меседжів. І що підтримка України має продовжуватися. І що адміністрація Байдена продовжить працювати над цим питанням, над виділенням
виділенням нового траншу із Капітолійським пагорбом, тобто із Конгресом. І Сполучені Штати, як і раніше, домагатимуться схвалення запиту про додаткове фінансування, щоб у наданні допомоги Україні не було паузи навіть на один день. Нагадаю, це все цитати Кірбі. Речник запевняє, що в адміністрації Байдена є і повноваження, і резерви, які дозволять Білому Дому допомагати Ізраїлю. Можливо, з часом проситимуть про додатковий окремий пакет, такий як український. Але що стосується подій в секторі Газа, то представники американської адміністрації, і це теж важливо, якраз говорили з сенаторами і сказали про необхідність підтримки з боку Сполучених Штатів. І тут цікава цитата: у найближчі тижні та місяці. Тобто, фактично, представники адміністрації попередили законодавців про те, що цей конфлікт, який може вилитися в щось більше, може бути затяжним. Конгрес, наприклад, обговорює зараз і виділення додаткових грошей, і виділення ракет для комплексів і систем «Залізний купол». Але, ви знаєте, це дуже важливо, і це навіть те, що я особисто чую і від представників американської адміністрації тут, в Конгресі, лунають запевнення, що не йдеться між вибором про допомогу Києву чи допомогу Тель-Авіву. Кажуть, що і на камеру, і неофіційно, що у Сполучених Штатів, і тут теж процитую, досить потужна економіка. Економіка, яка дозволить не обирати між двома союзниками. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».